щось їде. Якщо ви навіть новачок у фотографії, то, мабуть, вже чули такий вираз, як малюнок об'єктива. І чули про те, що різні об'єктиви дають різне зображення одних і тих самих речей. Додивіться це відео до кінця, аби побачити те, чого не бачили ніколи. Отже, сьогодні у нас розмова про те, як малюють об'єктиви і про види цих малюнків. З вами Сергій Меркулов. Коли ви купуєте свій перший фотоапарат, вам можуть порадити якийсь час покористуватися кітовим зумовим об'єктивом, після чого перейти на світлосильні фікси. І ото там, кажуть, з'явиться художній малюнок. Ото там лінза – шедевр. Зацікавлені неофіти купують сучасні автофокусні об'єктиви з пластику і бачать, їхні знімки справді зробилися наче цікавішими, гострішими, чіткішими, але магії в них чомусь не прибуло. Бо сучасні об'єктиви дають здебільшого уніфіковане зображення. Однакове. Характерними ж є об'єктиви, створені до 80-х років минулого ХХ століття. В той час світ являв собою лабораторію з масового випробовування і виробництва об'єктивів з новими, часом небаченими властивостями. І серед них траплялися прецікаві. Перше порівняння найпростіше – ефект боке на різних об'єктивах. Але і котів не виганяли. Ми все ж таки католики. Містер Троттер топив їх у мішку. Так гуманніше. Безперечно. Вгамуйся, Сейді Мей! Слово «боке» запам'ятати дуже просто. Бік, збоку. Те, що знаходиться по краях фотографії. Найбільший ефект боке проявляється на широко відкритій діафрагмі. Творчий ентузіаст української фотографії Олексій Шпортун якось змайстрував собі об'єктив, точніше один із своїх об'єктивів. Задіяв обрізки водогінних труб, клеєвий пістолет і лінзи та й заходився через нього фотографувати і фільмувати навіть на мобільний телефон. Подивіться відео з його соцмереж. Просто мати цікаві об'єктиви замало, треба вміло ними користуватися. Наприклад, працювати ними на правильній по відношенню до них камері з відповідного розміру матрицею. Якщо площа головного елементу експозиції, фотопластину чи паперу, плівки або матриці достатня, то достатньою мірою проявляється на них характер об'єктива. Якщо площа тієї ж матриці замала, то і об'єктив не проявить на ній весь свій характер. Спробую пояснити зворотнім прикладом. Уявимо собі, що білі двері – це матриця. А це діапроектор. Думаю, що ви чули про такі крізь об'єктив діапроектора. Ми можемо показувати діафільми. Приміримо сіточку. О, якраз.
Отже, проєктор подає картинку на двері крізь об'єктив, а двері – це уявна матриця. Зараз матриця маленька і зображення відповідно маленьке. Зображення здається пласким, нехарактерним, і сітка, натягнута на об'єктив, абсолютно непомітна. Але варто нам відійти на кілька кроків. Якщо уявна матриця, цебто зображення на дверях, у нас маленькі, то особливості об'єктива, наприклад, рух натягнутої на нього нитки, не дуже помітний. Але варто нам відійти далі, щоб зробити зображення більшим. Зараз я відрегулюю його різкість. Як рух нитки робиться набагато помітнішим. Отаким самим чином розмір матриці впливає на проявлення на ній особливостей об'єктива. Варто нам відійти на кілька кроків, як зображення стає більшим, набуває об'ємності, і відповідно, що всі особливості об'єктива, надіта на лінзу сітка, жовтизна, боке, бульбашки повітря тощо стають у збільшенні помітнішими. Висновок. Чим більша матриця, чи плівка, чи фотопластина, чи стіна, на котру транслюється зображення, тим помітніший вплив на них об'єктива з усіма його особливостями. Індивідуальність об'єктива. Про індивідуальність творчого об'єктива можна сказати, що крізь нього речі бачаться по-особливому. Сьогодні є теорія, що великі художники, знані імпресіоністи, не те, щоб шукали якусь особливу манеру, а малювали те, що насправді бачили. І те, як насправді бачили. Подейкують, що у них зір і особливості сприйняття влаштовані не як у всіх. По аналогії, індивідуальність творчого об'єктива складається з тих речей, яких не зустріти в кришталево чистих, які розрішують найвибагливішу матрицю сучасних. А саме, особливість шліфовки лінз, забарвлення їй таке скла, особливості просвітлення, іноді брак, як от у випадках з моноклями, нестача лінз. Все те, що на фабриках з виробництва досконалої оптики намагаються всіляко усунути. Now the weak side of the lens is ground and polished to completion. We'll see more details of this type of operation in just a few moments. That's a spirometer about to be used. It measures the curvature of a lens. And of course, in a shell like this, one lens is the same as every other one. After the first side has been polished, the lenses are removed and mounted on small blocks like this. Single spindles, they are called. Because of the strong arc of the curve on this, the second side, it is impossible to mount more than one lens on a block. And so these are polished individually.
За що ми любимо недосконалі об'єктиви? Бо вони схожі на нас, на наш зір, на те, як ми бачимо. Особливості людського сприйняття в тім, що, по-перше, ми не бачимо все зображення отак одразу в цілому, а рухаємо на ньому свій погляд від точки до точки. Це певні опуклості нашої уваги, нашого сприйняття, за які ми чіпляємося. Те ж саме робить лінза об'єктиву, яка закручує боке навколо об'єкту, наче вказуючи на нього. Ми не бачимо очима бездоганно чистої і деталізовано чіткої ерзац-картинки. У всіх у нас трошечки по-різному влаштовані очі і різна гострота зору. А ще є такий фактор, як непрозорість повітря. Якщо ви плавали під водою, то бачили, що вона тією або іншою мірою каламутна. Те ж саме з повітрям, хоча б у пейзажі. Там висхідні потоки теплого повітря утворюють плотні струмені, сям у ньому кружляють непомітні оку тонни пилу, водяних бризок, викиди з автомобілів, квітковий пилок і комахи. Все це каламутить повітря. А ми крізь нього звикли бачити, призвичаїлися, нам так норм. Знаєте, що роблять в умовному Голлівуді чи Netflix? Штучно погіршують якість картинки. Накручують над досконалими матрицями радянські об'єктиви Lomo або 20-доларові Helios, аби наблизити відзняту картинку до нашого звичного сприйняття. І фільмують крізь оті старі об'єктиви. Щоб не було неправдоподібної, кришталевої, мегачіткої картинки з надсучасних об'єктивів, так, як бачив би космічний робот. А так, як бачить людина. Бо людина бачить гірше. Людина бачить точечно. Людина бачить з опуклостями уваги. Ай, гаряче. Але повернемося до різних видів боке на різних об'єктивах. І якісь з них назву. Найвпізнаніше боке з фінансово доступних
кручене. Кручене боке – це потужний творчий елемент, що дозволяє привернути увагу до об'єкту в центрі картинки. Ефект божевільного крученого боке рясно використовують як у фотографії, так і в кіно. Є види боке, які завдяки особливостям лінз і відкритої діафрагми естетично радують, бо вражають наше сприйняття своїми геометричними фігурами на зображенні, колами, лимончиками, шестигранниками, гаєчками. Гратися із такими об'єктивами надзвичайно приємно, створюючи оптичні ефекти навколо зображення. А буває навпаки, коли об'єктиви дарують на відкритій діафрагмі кремове боке, приємно розмиваючи фон так, ніби ми дивимося на дуже якісне морозиво з вершків, збите до стадії крему. Таке боке теж дарує нам надзвичайно естетичну насолоду. Наступний вид малюнку створюється глибиною різкості на широко відкритій діафрагмі. Це тонка гра, і помітить її не кожен, але спробуємо. Наприклад, зараз я з вами спілкуюся через сучасний об'єктив Panasonic 14 2.5 з ND-фільтром. А зараз камера пише відео крізь
достатньо творчий об'єктив Vivitar 28 мм, максимальна діафрагма 2,0, а зараз діафрагма 2,8, крізь ND фільтр. Давайте ми її винесемо на двір. Макроширик. Можна фотографувати і фільмувати на дуже маленькій відстані, якісь крихітні речі, мурахів навіть. Але 28 мм. Діафрагма 2,0 зараз. Не знаю, що там буде з глибиною різкості. Нікор 50 мм 2,0. Цікавий, творчий, але недооцінений в наших теренах об'єктив. Виділяється не лише своєю світлосилою, а й тим, що дарує кремове, ніжне боке. Так, ніби збили фруктові вершки і дали їм охолонути. Індустар 69 28 мм діафрагма 2,8 – один з наймініатюрніших об'єктивів, які я взагалі тримав у руках. Ще радянського виробництва, невеличкий, недорогий. Він у мене оселився на фотоапараті Olympus PL1. Ця парочка, цей комплект легко вміщується в кишеню куртки і практично скрізь я його з собою можу носити. Об'єктив надзвичайно гострий, якщо звузити діафрагму десь до 5,6. Ним можна фотографувати як невеличкі портретики, так і стріт-фото. Він працює і як широкий кут. На мікрі він утворює кут десь 40 градусів, тобто практично всеядний об'єктив. Якщо ж піджати на ньому діафрагму, то він фільмує або фотографує достатньо гостро, так що можна ставити його замість кітового об'єктива на відеокамері. Звузили діафрагму десь до 5,6. Всі відео, які ви щойно бачили, зняті, якими є, без постобробки. А зараз мені прилетить від глядачів. Бо наступний вид малюнку найдивніше, що я бачив. Адже створює враження, що деякі об'єктиви порушують закони фізики. Як і згадувалося на початку, фотоапарат з одними і тими самими налаштуваннями крізь різні об'єктиви по-різному бачить одні й ті самі предмети. Але він може і не бачити їх. Кілька років тому помітив цікаву закономірність. Варто у мінімальний проміжок часу сфотографувати одну й ту саму хмару різними об'єктивами, як на виході отримаємо різний малюнок хмар. Або й навіть будуть відсутні якісь елементи хмари. Шановні друзі, маємо захмарене небо, і сьогодні у нас творче завдання з'ясувати, чи різнитиметься малюнок хмар, сфотографованих крізь різні об'єктиви. Маємо Vivitar 28 2.0 і кітовий Nikkor 1855. Звичайно, що
Ми виставимо рівні умови для фотозйомки для обох об'єктивів, тобто однакову діафрагму, і налагодимо однаковий кут, під яким бачитимемо обрій. Ну, з Богом! Готово. Перший досвід був настільки вражаючим, що я ні з ким ним не ділився, а думав, як таке може бути. В об'єктиві є лінзи. Лінзи, які преломлюють світло і створюють неповторний малюнок. У повітрі теж є лінзи. Велетенські суміші газів та крапель води, які преломлюють світло і створюють неповторний малюнок, і навіть здатні часом на дивовижні ефекти, такі як Фата Моргана. Фата Моргана – рідкісне складне явище в атмосфері, за якого віддалені об'єкти видно у багатократному об'ємі та з різними викривленнями. Здається, я щойно прочитав характеристику звичного нам довгофокусного об'єктива з недосконалою оптикою. Теоретично, якщо повітряні лінзи взаємодіють з твердотілими лінзами об'єктивів фотоапарату, то можливі оптичні викривлення об'єктів, які ми фотографуємо. І збільшення, гіперболізація цих викривлень. Що вже казати про гіперболізацію малюнку творчих об'єктивів. Коли ж можливо досягти різного зображення хмар на різні об'єктиви? На мою думку, за високої вологості повітря. Відтворити ефект різних хмар зміною об'єктивів я міг не завжди, а тільки в певні дні, коли хмари бубнявіли, робилися важкими та об'ємними, і температура була невисокою – від 5 до плюс 15 градусів за Цельсієм. Отакі справи, друзі. Тому, щоб створити цей випуск, мені довелося 3 тижні простояти біля вікна з фотоапаратом, щоб отримати очікуваний результат. А зараз висловлюю щиру подяку всім
колегам-фотографам, які допомогли у створенні цього випуску, проілюструвавши тему малюнку об'єктивів своїми творчими роботами. На особицю дякую Фейсбук-групі «Розвиток фотографа» і сайту «Радожива». І пропоную всім разом подивитися на фотографії наших колег, зроблені різними об'єктивами.